Скільки людей, стільки й думок. Однак цього разу і громадськість, і фермери, та влада єдині. У теперішніх умовах дозволяти купівлю-продаж земельних ділянок з сільськогосподарського призначення не можна. А от як бути в подальшому? Не треба, я залишаю, не треба продавати землю. Сьогодні розвивається сільське господарство абсолютно динамічно. І не треба рубати ту курку, яка несе золоті яйця. Якщо я власник, я вправі нею розпоряджатися. Тому наша позиція щодо продажу землі виходить з інтересу реального власника, того, яка володіє цією землею. Микола Берлізов і уявити собі не може відкритий земельний ринок. Найперше тому, що свої наділи має лише на папері. Люди добрі, схаменіться, не думайте про продаж, бо того, що ви не маєте ще тієї землі. А отак зберуть усю цю землю і все це, як то кажуть, продадуть і разом з нами. Держава – ось той покупець, якому можуть довірити своє багатство консервативні селяни. Мовляв, це хоч якась надія вберегти землі від дерибану. Земля – найкращий варіант, як на мене. Земля повинна викупитись з державою по ринкових цінах і відповідно здаватися довгострокову оренду. Тоді ми збережемо для нашого наступного покоління нашу землю, і вона ще дасть прибуток і нам, і нашим дітям. Та для відкриття ринку землі і досі немає ані механізму, ні інституції, яка б цей процес контролювала. Тому розробили резолюцію від Хмельниччини, яку відправлять до Верховної Ради України. У ній пропонують продовжити мораторій на продаж сільськогосподарських земель до 2020 року. Та спершу цей документ мають обговорити і прийняти депутати області на найближчій сесії. Надія Білова, Володимир Саприкін для Подільської панорами.